Мальовничий краєвид на Тихий океан більше не тішить жителів чилійського прибережного курорту Вінья-дель-Мар. Тут біля підніжжя будинків утворився провал. Тепер люди бояться, що їхні будинки теж обваляться. Вирва завглибшки 30 метрів та діаметром 15 метрів утворилася коло 10 днів тому після зливи. Як наслідок, близько 90 жителів ЖК «Євромаріна-2» довелося евакуювати. Побачимо, що можна зробити. Думаю, влада вживе необхідних заходів, щоб пом'якшити збитки та нас захистити. Я вірю, що влада щось зробить. Як повідомляють місцеві медіа, причини провалу розслідують. Експерти називають низку факторів, зокрема обвалення підземного каналізаційного резервуара після рясного дощу. Вони ще зазначають, що ЖК збудували на крихкій системі дюн. Це підтверджують і місцеві жителі. Усе почалося багато років тому. Коли звели будівлю, почалися проблеми, бо прибрали весь пісок. Не треба було ставити будинки на дюнах. Такі інциденти вже були в цьому районі. Так, близько року тому біля будівлі поруч із «Євромаріна-2» також утворився провал, через що на кілька місяців довелося евакуювати місцевих жителів. Через місяць те ж саме сталося з ще одним будинком у цьому кварталі. Минулого тижня Чилі постраждало від холодного фронту, пов'язаного з атмосферною річкою, яку принесло з Тихого океану. Як повідомляють, одна людина загинула, двоє зазнали тілесних ушкоджень. Загалом це зачепило понад 11 тисяч осіб. Більш як 700 мусило залишити свій дім.